Вітаю, малюки! Мерщій на свіже повітря! Там на вас чекає чимало веселих розваг. Гарний спосіб пересування, та навіть краще, ніж гіроскутер. Далі про незвичайний баскетбол. Так грати в баскетбол набагато цікавіше. То якщо вам бракує скейту, саме час згадати про велосипед. На що тільки не піде, щоб вразити інших. А якщо не вдалося на суші, можливо, вдасться у воді. Ось така вона нелегка доля трюкачів. Можна впасти багато разів, але наших героїв це не зупиняє. Далі передаємо естафету розваг тваринкам. В них є чим вас здивувати. Привіт-привіт! Не тільки люди люблять влітку відпочивати. Тваринки теж не відстають. Безтурботності цього песика можна лише позаздрити. Та наступного котика теж не так просто з місця зрушити. Це ж треба бути настільки ладачим. Я не здивуюся, якщо їжу йому прямо до рота кладуть. А деякі хазяї слідкують за комфортом своїх улюбленців. Тепер песику буде набагато приємніше спати. А коли хазяїн веган, то й хвостатого немає вибору. Схоже, це йому навіть подобається. Прищавайте м'ясні страви. Тепер рубрика «Фізкульт. Привіт!» На все добре! Вітаю, друзі! Кожен грає в спорті по-різному. Хтось грає за правилами, а хтось вигадує свої. Цікаво, йому скажуть, що футбол грає трошки по-іншому. Що ж, давайте подивимося, як справи у бігунів. Їй таки хочеться прилягти і відпочити. Мабуть, вона погано спала сьогодні. А хтось навпаки, сьогодні запалює зал. На що тільки не підеш, аби дівчат вразити. Та деякі спортсмени навпаки вражають своїми вміннями. Після такого удару і зафейлити не соромно. Та розваги ще не закінчились. І попереду рубрика «Родинні веселощі». Гарного вам настрою! Доброго дня всім! Багато хто з нас любить танцювати. Та часом навіть в танцях фейли трапляються.
Схоже, з кавалером їй не пощастило. Та хтось у спортзалі пригоди знаходить. Дивимось. Ого, я не знала, що тренажер може таке робити. Повторити, мабуть, буде важко. Далі про дівочі посиденьки. Хоча оплойкою можна співати, як у мікрофон, та тримати так точно не слід. Далі про ще одну геніальну ідею. Одразу видно, що в неї гуманітарна освіта. Що ж, кожному своє. На цьому наш випуск завершено. До побачення, друзі!